урочисто у теплій атмосфері випускники Галицького коледжу відзначили випускний. Хлопці та дівчата у елегантних сукнях та вишуканих костюмах заповнили театральний майдан, де розпочалося святкування. Кожен з них щасливий, що закінчує навчальний заклад, проте водночас сумуватиме за одногрупниками. З однієї сторони радісно, бо це вже закінчилось, а з другої сумно, бо рідко, напевно, з одногрупниками я зустрінуся в майбутньому. Хоча сподіваюся, що з деяким я буду навчатися, продовжувати навчання в вищому навчальному закладі. Навчаюся на фінансах. За 3 роки дуже було весело, цікаво, дізналась дуже багато нового, і викладачі дуже гарно ставили, з розумінням, все було дуже чудово. Розкажіть нам трохи про вашу сукню, як довго готувалися до випускного? Сукня вишита, як бачите, хрестиком червона, оскільки всі сьогодні будуть в вишитих платтях, тому я вважаю, що для закінчення потрібно бути в вишитому національному платті. Навчальний заклад покидає 280 випускників. Цьогоріч випуск унікальний, адже вперше за 8 років 28 студентів коледжу здобули ступінь бакалаврів. Ми повернулися до підготовки за освітньої програми бакалавра. Цього року випускаються лише юристи бакалаври, на другий рік вже готельно-ресторанна справа, потім піде напрям журналістики, напрям дизайну. І нова зовсім спеціальність, яку ми плануємо відкрити, це богослов'я, це за погодженням з митрополитом і з католицьким університетом. Спеціально до святкування випускники підготували флешмоб. Як символ прощання з навчальним закладом, студенти випустили в небо білих голубів. Галицький коледж – це чудові традиції, це гордість нашого міста, це чудові студенти, які є активними учасниками громадського суспільного життя нашого міста. Ми гордимося вашими здобутками, тому що мені приємно, що студенти Галицького коледжу є не лише учасниками, але й переможцями загальноміських, загальноукраїнських, навіть же міжнародних фестивалів, змагань і конкурсів. Згодом під святкову мелодію випускники зайшли до драмтеатру, аби вже там отримати такі довгоочікувані дипломи. Традиції потрібно берегти, а героїв пам'ятати, тому перед святкуванням студенти урочисто поклали квіти до пам'ятних знаків Героїв Небесної Сотні. Отримавши дипломи про закінчення навчального закладу, випускники задумуються, що робити далі. Хтось продовжить навчання, інші шукатимуть роботу. А декому із них пощастило, вони уже працевлаштовані. Проте найголовніше те, що випускники здобули невичерпний життєвий досвід, професійні навички та знайшли нових друзів. Наступний крок – удосконалюватись та працювати на благо України.